ключову роль і ключовим драйвером в цьому процесі виступав саме Офіс простих рішень, який став тією платформою, на базі якого велися дискусії, куди були залучені всі можливі інтересанти і зацікавлені сторони для того, щоб знайти компроміси. Оскільки за останні декілька років таких компромісів, на жаль, знайдено не було. І це дуже позитивно, і ми бачимо це саме в кількості підписантів з боку народних депутатів, що максимальний компроміс було знайдено. І сьогодні сталася, я не побоюсь цього слова, історична подія. Більше ніж 100 народних депутатів з усіх депутатських фракцій і груп зареєстрували законопроект, його номер 5009, який стосується спрощення підключення до електричних мереж. В абсолютній більшості випадків, щоб вести підприємницьку діяльність, потрібно приєднатися до ліній електричних мереж. Ми очікуємо, що коли цей законопроект буде прийнятий і коли він запрацює, строки приєднання будуть скорочені в 2,5 рази. І таким чином, від моменту початку дозвільних процедур, документальних процедур до моменту повного приєднання буде проходити набагато менше часу, і це буде стимулювати підприємства розвиватися, стимулювати підприємства відкривати нові робочі потужності, створювати нові робочі місця.